Вітаю! В ефірі «Дніпро Ньюз». В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. П'ятнадцятого листопада на Дніпропетровщині аварійних чи стабілізаційних відключень електроенергії не буде. Втім, громадянам нагадують про ощадливе споживання. Загроза танкової атаки для Кривого Рогу минула. Ворога відкинуто на лівий берег Дніпра, а форсувати річку окупанти не зможуть, розповів Олександр Вілкул. Лінія фронту майже в 100 кілометрах від міста. Тож ворожі гради більше не становлять загрози. Втім, залишається інша небезпека. Тобто РСЗВ «Смерч», «Торнадо С», дрони «Камікадзе», а тим більш крилаті ракети і досі реальна загроза. Тому суворо дотримуємось правил повітряної тривоги. Перемовини з Росією, про які останнім часом так просить країна-агресорка, це пастка. І на них йти в жодному разі не можна, вважає керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Після деокупації Херсона, на його думку, для України важливо звільнити території Запорізької області. Це не менш стратегічна територія, ніж Херсон і Херсонська область. Там знаходиться Енергодар, там знаходиться Бердянськ порт. Там находится выход к Азовскому морю, вот, и так далее, и так далее. В общем-то, эту территорию удерживает враг. Эта территория для нас важна принципиально. Это территория Украины, которая никогда не была спорной или какой-то еще, или в историческом периоде когда-то где-то кому-то принадлежала. Это территория Украины. Укриття від обстрілів на зупинці громадського транспорту. У Дніпрі встановлюють залізобетонні модульні конструкції. Скільки таких споруд у місті і чи готові вони до використання, знає наша Ксенія Штомпель. Зранку на одній з зупинок Дніпра – монтажні роботи. Комунальники збирають залізобетонну споруду. Перехожі приємно здивовані. Треба якийсь захист, хоча б невеличкий, щоб людина могла сховатися, якось нерви в порядок привести. Це добре, скажімо так, що така споруда тут буде. Щоб встановити і зібрати таку споруду, мають впоратись за 2 дні. У Дніпрі вже встановили 10 таких укриттів. Ми виготовляємо 2 типи конструкції. Одна складається з 6 елементів, інша – з 8. Вони відрізняються від собою місткістю людей. Тобто одна конструкція – десь 20 сидячих буде місць і 20 стоячих, а в іншій конструкції – біля 25-30 сидячих місць і біля 25-30 стоячих місць. Ширина 3,5 метрі і 9 завдовжки. Архітектори стверджують, всередині буде зручно для 40 осіб. Воно більш містке, більш комфортне для розміщення людей. В ньому комфортно розміщуються люди з вадами рухового апарату, тобто тут низька підлога, воно монтується безпосередньо на покриття, на якому ми знаходимось, тобто немає перепадів, зручно діставатися до цього укриття. Воно теж буде мати 2 входи-виходи. Як і в тому типі, який вже змонтовано по місту. Але ж воно більш зручне і більш технологічне. Спочатку у Дніпрі планували встановити 30 таких укриттів, але потреба зросла і кількість збільшилась ще на 10 споруд. Закінчити встановлення усіх укриттів по місту планують до кінця року. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюз. Новорічної ялинки цьогоріч в Дніпрі не буде. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Борис Філатов.
Таке рішення прийнято після опитування серед дніпрян. З невеликим відривом більшість проголосувала проти встановлення новорічного символу навіть після повідомлень мера про те, що ялинку розташують неподалік станції метро, які можна використовувати для укриття, а ілюмінацію вмикатимуть лише на День Миколая, Різдво та Новий рік. Борис Філатов перепросив у містян, які просили встановити ялинку, і зазначив, що йому шкода малечу. Через складну гуманітарну ситуацію, що склалася у Луганській області, окупанти планують провести повну евакуацію цивільного населення з Кремінної, Сєвєродонецька та Рубіжного вглиб тимчасово окупованих територій, повідомляє Генштаб. В Маріуполі окупаційна влада замість забезпечення мінімальних побутових потреб населення здійснює розширення зони покриття джерел пропаганди. Так, за наявною інформацією, окупанти запускають в ефір телеканал «Маріуполь-24», який мовитиме в ефірі цілодобово. За уточненою інформацією, підтверджено ураження пункту управління одного з підрозділів окупаційних військ в місті Горлівка Донецької області. В результаті удару знищено 7 вантажних автомобілів та 2 гармати МТ-12 «Рапіра». Також 15 загарбників поранено та пошкоджено 3 МТ-ЛБ. Інформація щодо загиблих окупантів уточнюється. Поліцейські групи «Білий Янгол» відтепер рятуватимуть мешканців усього півдня. Їхню роботу поширили на селище Велика Новосілка та місто Вугледар разом з навколишніми населеними пунктами. Велика Новосілка майже стерта ворогам з лиця землі. Поліція доставила у селище партію гуманітарної допомоги – продукти, ліки, предмети гігієни. У селищі немає електрики, газу, опалення. Люди живуть у підвалах, потерпають від холоду. Аби приготувати обід, доводиться ризикувати життям і виходити з укриття на вулицю. Керівник обласної поліції закликав мешканців до евакуації, особливо родин з дітьми, літніх і хворих людей. Кашель розразний, томати, кока-кола. І будемо доставляти людям в зону, де людям це необхідно. Все это получили сейчас, нам оказали помощь, администрация, поэтому большое спасибо. Будемо продовжувати оказувати допомогу людям. Зараз перебуваємо в Великій Новосілці. Приїхали до людей, зараз роздали вже продукти харчування. І зараз хлопці привезли велику коробку ліків. І люди самі вибирають, що їм потрібно, бо у деяких є свої захворювання, яким потрібно саме певні засоби лікарські. Росія платитиме Україні репарації. ООН ухвалила відповідну резолюцію щодо створення міжнародного механізму відшкодування Україні збитків, яких завдали росіяни своїм вторгненням. За проголосували 94 країни, проти 14. 74 утримались. Другу резолюцію для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України ще погоджуємо з нашими партнерами. Зробимо все, щоб запрацювали вони обидві. Сьогодні ж за співголовування генерального секретаря ООН Антоніо Гутєріша і керівника офісу Андрія Єрмака відбулось засідання Координаційної ради України з питань захисту і безпеки дітей. Я дякую пану Гутєрішу за це. Обговорили, як зупинити депортацію українських дітей в Росію і повернути додому усіх, хто був силою вивезений. Як мінімум, це майже 11 тисяч дітей. Перший пасажирський потяг з сполученням Київ-Миколаїв рушив напередодні ввечері. Звільнення Херсонщини відсунуло окупантів далі від Миколаєва, тож рух відновили. Перший рейс відправився під трек «Доброго вечора, ми з України». Попри воєнний стан, рівень злочинності у Дніпрі не зріс. Навпаки, поліція фіксує зниження. Пояснюють, що цьому сприяє комендантська година і посилений режим, на який давно перейшли патрулі. Про роботу поліції Соборного району Дніпра – дивіться далі. П'ятий інформацію прийняв, висуваємося на місце.
Поліцейські Дніпра цілодобово патрулюють містом. Ввечері кількість екіпажів збільшується. Особливу увагу приділяють найбільш небезпечним ділянкам. Помимо патрульної поліції, яка патрулює наш район, в нічний час у нас заступає з числа працівників ВП заступає 4 патруля, які підсилені територіальною обороною, Січеслав та іншими силовими підрозділами нашого міста. А також в днівний час у нас є 3 перших патруля, які патрулюють наш район. Із початком повномасштабної агресії на території Соборного району фіксують зниження загальної кількості скоєних злочинів. Зафіксовано 800 випадків. У той час, як минулоріч, за цей період їх була 1000. Поліція перевіряє кожен виклик. З початку російської агресії дана категорія злочинів у нас пішла на спад. На це все впливає і те, що введена комендантська година. Раніше вона була вводилася з 20:00 години, зараз о 12:00. Також дуже багато патрулів допомагають нам громадські формування в спільних патрулюваннях на житлових масивах. Допомагає і система «Безпечне місто», особливо, коли йдеться про вуличні правопорушення. Вона допомагає розкривати різноманітні злочини. На попередження працює, тобто особи, які там знаходяться в якомусь громадському місці, бачать ці камери, вже тричі подумають, потрібно вже щось зробити, там, крадіжку з авто або там гаманця. Також вона дуже допомагає в розкритті більш складних злочинів. Це може бути квартирні крадіжки, якісь там тяжкі тілесні ушкодження. Особливо, якщо це зараз втрапляється в нічний час, коли мало людей на вулиці знаходиться, ми можемо відслідкувати переміщені особи. Щоб не поповнити статистику злочинів, правоохоронці закликають городян не порушувати закони і комендантську годину. Діана Насипанна, Іван Пономарьов, Дніпро-Ньюз. І на цьому наш випуск завершено. Команда «Дніпро-Ньюз» продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал «Дніпро-ТІВІ» та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску новин вже о 9:00. Не перемикайте.